Машину розірвало навпіл, водій загинув. Сьогодні на вулиці Січових Стрільців у Дніпрі сталася жахлива аварія. За попередньою інформацією, через високу швидкість водій легковика «Хонда» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Від отриманих травм 28-річний кермувальник загинув на місці. Всі обставини аварії наразі з'ясовують слідчі, повідомила відкритому речниця Нацполіції у Дніпропетровській області Ганна Старчевська. Вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також в рамках відкритого кримінального провадження будуть проведені відповідні слідчі дії для того, щоб встановити обставини вказаної аварії. Треба в рамках ЄРДР провести експертизи, відстежити камери спостереження.